У середу 28 січня на території Ставищенського військового комісаріату було людно. Ще зранку тут клопоталися щодо відправки військовослужбовців четвертої хвилі мобілізації. Це перша відправка цієї хвилі, яка покликала до лав Збройних сил України 13 представників сильної половини людства нашого району. Про настрій, що панував тут, говорити зайве. Проводжали хлопців рідні, близькі, друзі та бажали лише одного – скорішого завершення клятої війни на сході країни і швидкого повернення додому. Щораз, відправляючи хлопців на службу, військовий комісар Олександр Ведмідь всі ці почуття пропускає через власне серце. По-батьківськи проводжаючи, зичить живими і здоровими повернутися до своїх домівок. Цього ж дня відправили і дві одиниці техніки. У кожного в нашій долі є такий момент, коли ми народилися, пішли в школу, закінчили її. Отримали професію якусь, створили сім'ю, але настав зараз той час, коли треба боронити нашу рідну землю від нашого так званого старшого брата, який довгі роки була нам дружньою державою Росія. А настав той час, коли ця дружба закінчилась. Зараз необхідно боронити нашу землю від російського супостата. Сьогодні у нас перша відправка по четвертій хвилі мобілізації. Відправляємо наших хлопців на захист нашого району, наших сімей, нашої України.